Шановні споживачі нашої громади, споживачі електричної енергії, ні для кого не секрет, що Росія цілеспрямовано знищує енергоструктуру України. Ну, внаслідок чого Укренерго вимушено вводить ліміти споживання електроенергії, так як генерація пропускних способностей і ліній не вистачає. Щоб дотримуватись цих лімітів, компанії розроблені графіки. З графіком ви можете ознайомитись на сайті ДТЕК Київ. ДТЕК Крем. Ви заходите відсутність електроенергії, знаходите свій населений пункт, знаходите свій адрес і отримуєте графік, коли буде електроенергія. В залежності від ліміту споживання, графіки розроблені на всі випадки. На всі випадки. Графіки 4 на 4, графіки 6 на 2, графіки 2 на 6. Так? А тоді, якщо є нальот, графіки всі анулюються і вводиться, система захищає себе. Все залежить від того, яка ситуація зараз у нас з генерацією в Україні. Не секрет, що нема проблем у ДТЕК. Є проблема в державі і проблема з генерацією. По Київській області ми отримуємо в даний момент десь близько 55% від того, від потреби. Генерація дає нам скільки. І доводиться ліміт. Крім того, є у цей ліміт вписана критична інфраструктура. Є хлібзаводи, є молокозаводи, є вода, є тепло. Крім того, 10% ще споживають нас підприємства, які виконують мобілізаційне замовлення. Залишається близько 20% для населення. Через що такий дефіцит? Ми розуміємо, що коли діє графік 2 через 6, неможливо все прогріти приміщення і всі роботи виконати за ці 2 години. Ну і крім того ж, ви розумієте, що ми в погодних умовах також знаходимося у критичних. Ну я просто назву один випадок, що позавчора під час обледеніння у нас трапилась аварія, яку ніхто не бачив, але між Бесідкою і Гейсихою ми мали обрив 4 прольотів лінії 10 кВт із-за обледеніння у чистому полі. Ну що, ми просимо мешканців громади так допомогти нас у цьому. Для чого ми просимо свідомо споживати електричну енергію? І якщо появляється по графіку енергія у нас, не включати все одразу. Не щоб воно було не включено повністю, все. На протязі 5-10 хвилин включайте поступово. Тоді не буде такої ситуації, як у нас на підстанції 95 і на підстанції 7. Да. Ну, славнозвісний будинок у нас 28А. Всі одночасно включили. Специфіка району ми розуміємо. Ми розуміємо, що всі перейшли на, чи частина значна перейшла на електрообігрів. І якщо воно все включено, ви просто забираєте у себе хвилин 30. Для того, щоб приїхала чергова машина, да, включила і так далі. Да, ми міроприємства проводимо разом з комунгоспом. Вони розвантажують дещо пофазно,
ми міняємо автоматику, загрубляємо її, щоб цього не було. Ну разом з тим, ви тут можете нам допомогти. Ми розуміємо, що якщо появляється світло, всі хочуть зробити все і одночасно. Все одночасно через те, що 2 години мало. Для того, щоб перейти, ми робимо все зараз, щоб перейти у графік 4x4. Через що ми працюємо всі по області, щоб критичну структуру, яка забирає 25%, мінімізувати, вичистити всіх, хто туди попав случайно. Якщо ми це зробимо і буде згода керівництва ОТГ всіх, так як ми зробили по ставищах, значить тоді область може перейти на графік 4x4. Тахофабрика в даний час знаходиться в критичній інфраструктурі, яка затверджена Київською обласною військовою адміністрацією. Є графік, через то вона там. Ми вийшли з пропозиції по критичній інфраструктурі, то, що я сказав попередньо, щоб збалансувати всю критичну інфраструктуру. І якщо всі голови, я ще раз наголошую, якщо всі голови адміністрації, голови громад перейдуть на це, значить дасть нам можливість перейти 4x4. Тут багато питань по птахофабриці. Птахофабрика є у критичній інфраструктурі, затверджену Київською військовою адміністрацією. Ну, щоб ви знали, для того вона для нас не є критичною. І з її споживанням не є критичною. І з того, що ми споживаємо. Один нюанс, да? Щоб всі знали, що Київська область розділено на 8 енергоблоків. Ми розділені по графіки відключень на 4 блоки. От в третій, ми знаходимося в 4-му блоці. Да? Крім того, кожен район розбитий на 10 черг. І якщо у когось появляється, коли світлий блок є у районі світло, значить, воно є у всіх, щоб всі знали. Для того, щоб унеможливити вплив усіх, через то розроблена програма. Програма передбачає то, що ви бачите в графіку. У сірій зоні, ми знаємо, якщо 2x6, включається 10 черг. Через що можливо диспетчер? В автоматичному режимі ніхто не вникає, чому включені сніжки, а виключене ставище. Так? І програма сама рахує час, включено того чи іншого, згідно черги. І потім видає другий блок по чергах. Можливе в нас включення правої частини ставищ, це селище, можливо включення лівої частини, якихось з одеської траси, це лінія лікарня, так? Можливо включена там, наприклад, сніжки, бесідка, виключене все остальне. Програма це бачить, програма це підтягує, і тоді хто мав більше, значить буде мати менше у сірій зоні графіка. На кінець свого короткого виступу я хотів би сказати, що нам всім важливо зрозуміти, що енергетика зазнала безпрецедентних руйнувань. Наші графіки не панацея, ми учимося, ми в таких умовах ще не працювали просто-напросто. Да? Якщо в кого є розумні пропозиції, давайте. Є у графіках свої ізяни, переход раз у неділю, де є по 8 годин відсутня електроенергія. Ну, такий графік. Ну і надальше, ви ж розумієте, що ситуація, я не усугубляю ситуацію, але з кожним нальотом ми не маємо частину генерації.
І це ускладнює наш час. Що ми працюємо 24/7? Так. Над відновленням працюємо 24/7. Ну, надіємося на то, що все буде добре, так? Що ми це діло осилимо, да? Ну і тримаємося всі. Світло переможе пітьму.